На Львівщині хворих на ковід почали приймати ще 4 лікарні, так звані медзаклади другої черги. Адже всі опорні заклади міста завантажені на 80 або 90%. І так, щоб залишити ліжка для важких пацієнтів, легких, безсимптомних чи з підозрою, ушпиталюватимуть у районні клініки. Причина – перевантаження у довгому очікуванні результатів ПЛР, без яких хворих з коронавірусом не виписують. Так в чому ж справжня затримка, дізнавалася Наталка Волосацька. 12-го числа знали, що, в принципі, 7-ма доба пішла, ПЛР немає, що затримує перебування моїх стаціонарів. Два тижні тому лікарка швидкої допомоги Ольга Кушнір з двобічною пневмонією потрапила в інфекційку. За 5 діб прийшов аналіз, що в неї ковід. Тепер вже тиждень чекає повторного ПЛР. Зараз клінічне одужання, і мене би виписали, але просто немає ПЛР негативного, який би дозволив мені піти додому. Чекаємо, тому що не хочемо наражати близьких на небезпеку вдома. Інфекційна лікарня опорна, нині в ній 170 хворих, а це 90% заповнених ліжок. Більшість у середньому та легкому стані, але випишуть їх лише за умови негативного результату ПЛР. Тож усі 4 опорні лікарні у Львові заповнені більше як на 80%. І щодня шпиталізовують десятки нових хворих з симптомами ковід. Аби розвантажити лікарів, Департамент охорони здоров'я вирішив відкрити для хворих на коронавірус ще 4 лікарні – в Кам'янку-Бузьку, Сокалі, Стрию та Стебнику. Для чого це зроблено? Для того, щоб зберігати вільні місця, вільні ліжка в місті Львові. Багато хворих легких там ближче до середньої важкості привозять швидка з району. І вони, ми фактично заповнюємо міські лікарні там, де її, ну, а будь важкі хворі, ми не будемо мати куди їх брати. Довге очікування результатів ПЛР у лабораторному центрі пояснюють перевантаженістю. Кажуть, в останні тижні люди самі собі почали пом'якшувати карантин, нехтувати масками, і роботи одразу додалося. У нас на сьогоднішній день в холодильниках зберігається понад 2000 відібраних проб дослідження. Ну, ви бачите, якщо б кожного дня не поступало, а вони можуть поступати від 700 до 200 проб на день. Тому ми, маючи холодильники, вже два, ми їх практично заповнюємо повністю і по мірі цього в порядку черги забираємо з тих холодильників на дослідження. У пріоритеті медики та військові. Іншим доводиться чекати результатів 5-7 днів. І така ситуація в всіх 3 лабораторіях області. Кожна робить сотню досліджень за добу. Вихідних вони поки що не мали. Зараз ми розглядаємо питання, тому що люди дуже перемучені. Працювати людям в такому режимі, в тих умовах дуже важко, складно, воно впливає і на їхнє здоров'я. Тому для цього, щоб ми не втратили тих фахівців, яких в нас і так обмаль, ми будемо думати, як, наприклад, зробити можливість, щоб вони мали якісь моменти для перепочинку. Призупиняти прийом матеріалу для досліджень тут не планують, але просять людей бути обережними і не додавати роботи їм та медикам. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Спецкор 2+2.